Пробація як альтернатива позбавленню волі діє у всьому цивілізованому світі, в Україні також. Забезпечують її реалізацію з 2017 року відповідні структури у всіх областях. Центри пробації при Міністерстві юстиції, а раніше, до слова, були у складі Міністерства внутрішніх справ. Які це види покарань? Почнемо з адміністративних, це пов'язані, якщо це йде насильство місто 73 значком 1, якщо це йде умисне невиконання рішень суду по оплаті аліментів, в такому випадку ці служби відповідно притягають до відповідальності, направляють на відбування покарання, пов'язаних з суспільно-корисними роботами, на кримінальні. Якщо особа звинилася з місця позбавлення, вона стає на облік. Якщо особа має умовне засудження, позбавлення іспитовий строк. Пробація – це система наглядових та соціально-виховних заходів, які застосовуються за рішенням суду до осіб, засуджених до покарань без позбавлення волі. На Закарпатті левова частка клієнтів установи через крадіжки, бійки, хуліганство та легкі тілесні ушкодження. За 9 місяців ми зібрали інформацію, у нас на обліку перебуває в області майже 2,5 тисячі клієнтів пробації. Цифра постійно росте, в тому числі під час дії воєнного стану, кількість засуджених лише збільшується. За 9 місяців ми поставили на облік 1,5 тисячі засуджених, і ця цифра до кінця року буде збільшуватися і може сягнути 2 тисяч. Віталій Мураль каже, за час війни спостерігається тенденція збільшення кількості клієнтів пробації на 10-15% щорічно. Пробація однозначно вона себе виправдовує, вона є ефективна, вона є гуманна і вона доводить свою ефективність. Ми також аналізуємо показник вчинення нашими клієнтами повторних злочинів. Це фактично один з ключових показників, який говорить про ефективність пробації. Ми маємо за 9 місяців цей показник 1%. Лише 1% засуджених, які пройшли по пробації цього року, вчинили повторні злочини. Служба активно розвивається. Уряд анонсував новий етап – запровадження нового виду покарання – мова про пробаційний нагляд. Це покарання не пов'язане з ізоляцією від суспільства, проте особа має низку обов'язкових до виконання зобов'язань та обмежень. У кінці вересня президент України підписав відповідний закон, який набере чинності за півроку.